Вказали на вихід. Майже 150 неврегульованих мігрантів депортували за кордон з території Кіровоградщини протягом минулого року. Про це повідомили в обласному управлінні Державної міграційної служби. На Кіровоградщину іноземці приїхали з Азербайджану, Вірменії, Індії, Єгипту, Росії, Узбекистану, Молдови, Грузії, Марокко та інших держав. Тут переважна більшість здобували освіту, а коли термін дії дозволив на перебування вичерпався, з України іноземці не виїхали. Відтак повертати їх на батьківщину міграційникам довелося примусово. Як зазначили у міграційній службі, порушників минулого року побільшало вдвічі. За незаконне перебування на території України до адміністративної відповідальності притягли 347 іноземців та ще 66 українців, які опосередкованого допомагали мігрантам. Загалом за порушення міграційних правил на Кіровоградщині торік стягнули у держбюджет близько мільйона гривень. Штраф складає від 1700 до 5100 гривень. Потім, якщо самостійно не вирішує питання виїзду, врегулювання своє, приймається рішення про міграційну службу про примусове повернення іноземця до країни походження. Тобто визначається термін, в який іноземець має самостійно залишити територію України.